Покарати винних у смерті Катерини Ганзюк закликали у ЄС про це на своїй сторінці у Твіттері Написав єврокомісар із питань політики, сусідства і розширення Йоганнес Ган. Він засудив напади на громадських активістів і зазначив, що дуже засмучений звісткою про смерть Гандзюк. А посол в Україні Марі Йованович висловила співчуття родині і друзям Катерини і теж закликала покарати винуватців.